Близько 30 директорів українських аеропортів, представників держорганів та членів Асоціації «Аеропорти України» зібралися в прем'єр Пелас, аби обговорити питання подальшого розвитку аеропортової інфраструктури в Україні. І сьогодні ми організували новий комітет, який займається економікою і юридичним супроводженням. Тому з допомогою такого комітету ми будемо продовжувати в дальнейшем лоббировать інтереси аеропортів на рівні государства, Міністерства інфраструктури, Кабінету міністрів, Верховної Ради. За словами президента Асоціації аеропорти України Петра Липовенка, Харківський аеропорт розвивається досить динамічно. Заслуговують поваги, оскільки і приріст пасажиропотоку, і модернізації інфраструктури, і підготовка персоналу, от якраз у вашому аеропорту в Харкові, вона на тому рівні, який повинен бути. І ми маємо надію, що в цьому році аеропорт Харків відправить більше мільйона. Власник та президент групи DCH Олександр Ярославський впевнений, в цьому році їм вдасться перетнути такий бажаний мільйонний поріг перевезення пасажирів. Це наша заветна мечта. В прошлом году ми там, по-моєму, 20-30 не дотягнули, а в этом году, надеюсь, ми мільйон перешагнемо. Це перше. Ну і шагати далі, ко второму мільйону. Аеропорти українські, все працює для України, і це наша основна задача – зробити так, щоб і гражданам України, і гостям нашої країни було комфортно. Крім того, за словами Ярославського, група DCH розпочне будувати термінал в Дніпрі. Щойно держава затвердить програму бюджетного фінансування злітно-посадкової смуги. Аліна Тюха, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.